Друге засідання новообраної сесії міської ради розпочалось із передачі Вифлеємського вогню миру. Скаути заспівали для депутатів і побажали, щоб вогонь миру благословив обранців на плідну і гідну роботу. А далі до порядку денного. Депутати Івано-Франківської міської ради прийняли рішення збільшити ветеранам УНУПа щорічні одноразові виплати. Відтак тепер ветерани отримуватимуть з міського бюджету замість 500 гривень – 750. Також міська рада звільнила від сплати за комунальні послуги сім'ї учасників АТО, що перебувають на сході України. У нас на сьогоднішній день діє рішення 15-го року, є виділені кошти. Є передкатами соціальної політики тимчасовий реєстр учасників антитерористичної операції, який на нинішній день включає 512 учасників АТО без статусу учасника бойових дій. І в єдиному державному реєстрі пільговиків є зареєстровано 690 сім учасників бойових дій, тобто ті люди, які вже мають статус на державному рівні і користуються пільгами 75% з державного бюджету і 25% з міського бюджету. В свою чергу депутат міської ради Адріан Волгін запропонував детальніше розглядати осіб, яким надаються пільги. Бачучи з практики, що відбувається на території України учасниками АТО, щоб ви більш детальніше перевіряли, чи насправді ця людина приймала участь в бойових діях, тому що зараз я розумію, що багато з правоохоронних органів буквально виїжджають з дому АТО на тиждень і приїжджають сюди і отримують зразу учасника бойових дій. Так, на сесії міської ради обговорили ще ряд інших питань. Проте найголовніше, що стосується бюджету на 2016 рік, обранці перенесли на друге пленарне засідання, яке відбудеться вже 25 грудня. Ольга Гриців, Юрій Чміль. Новини телеканал РАІ.